Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Дорогие друзья, добро пожаловать в Николаевский зоопарк. Итак, мы начинаем цикл передач из зоопарка, которая будет называться «Тропою Маугли и Багиры». Вот, мы будем встречаться часто, мы будем делать интересные передачи о всяких ползающих, летающих, шипящих, гладких, пушистых, твердых, ну, о всех созданиях Божьих, которые живут рядом с нами. Вот, и я рад вас всех приветствовать. Приходите, пожалуйста, к нам в зоопарк, вот, и смотрите нас по телевизору. Лучший зоопарк Украины. Сьогодні у програмі новини зоопарку. Рятуємо дику косулю. Окраса колекції приматів – дружна родина шимпанзе. Рубрика «Позитив. Кіт-зураб – улюбленець публіки». І насамкінець Миколаївський зоопарк представляє пригоди ведмедика Нанука. У Миколаївському зоопарку з'явився новий мешканець. Це самець косулі, якого збив на дорозі невідомий і лишив помирати. ДТП за участі тварини сталося в районі міста Первомайська. Потерпілого помітив одесит, котрий проїжджав повз. І не лишив пораненого звіра на дорозі, а привіз до Миколаївського зоопарку. Ветеринар оглянув постраждалого і підтвердив, що його збили машиною. Звіру добряче дісталося. Він отримав сильний удар в область грудної клітини та набряк легенів. Його помістили у теплий вольєр, нагодували і обробили рани. Пытается животное немного есть, как бы, то есть каждый день мы контролируем его состояние, то есть всю эту ситуацию. Ну, прогнозов мы сейчас пока каких-то не делаем особых, то есть просто мониторинг состояния животного каждодневное. А можно надеяться, что животное выживет? Ну, шансы есть, да, шансы есть, и мы стараемся как бы этому всему помочь, чтобы животное было в нормальном состоянии и выздоровело. У зимовий час косулі мігрують на пасовище у менш засніжені райони, причому пересуваються в основному ночами. Через це і потрапляють під колеса неуважних водіїв. За східним календарем – 2016 рік вогняної мавпи. Та у світі ставлення до мавп неоднозначне. Так із Заходом у мавп стосунки не склалися. Європейці не люблять цих тварин, вважаючи їх дурними, неврівноваженими, ледачими і хтивими, настирливими і легковажними. А от у багатьох країнах Сходу мавпи вважаються священними тваринами, символізують мудрість, хоробрість, спритність і самовідданість. Їм поклонялися і поклоняються донині. А в Індії прирівнюють до живих богів. На мавп заборонено полювання, для них будуються цілі храми. Їх шанують, пестять і обожнюють. Про них розповідають численні легенди. Ось одна з таких. За старовинними переказами, мавпа Хануман вкрала смачні плоди манго із саду міфічного велетня і подарувала їх людям. Мавпочку впіймали і засудили до спалення живцем, але їй вдалося погасити вогонь і залишитися в живих. Вона обпекла собі обличчя і руки, які так і залишились чорними. Колекція приматів Миколаївського зоопарку представлена великим розмаїттям видів – від найменших до людиноподібних. Коллекция зоопарка, в общем-то, так, конечно, и строилась, чтобы представить как можно разнообразнее весь мир приматов. С одной стороны, и с другой стороны, чтобы представить приматов со всех концов света. Гордістю миколаївців є група шимпанзе. На ПМЖ до нашого міста ця родина завітала з Голландії. Приїхав самець з Улі. И приехала старая, ну как, уже в общем-то в возрасте самка со своей дочерью.
Вот. И приехала еще одна чужеродная для них как бы самка, ну, которая жила тоже с ними в одной группе, то есть они, в общем-то, знакомы. Группа была специально так подобрана, чтобы животные, во-первых, знали друг друга, во-вторых, не конфликтовали друг с другом. Для довідки. Звичайні шимпанзе живуть у тропічних лісах і саваннах Західної і Центральної Африки. Вони колись населяли більшу частину цієї області, але їх середовище існування було різко зменшене в останні роки. Дорослі особини в дикій природі важать від 40 до 80 кілограмів. Тривалість життя шимпанзе становить приблизно 50-60 років. Незважаючи на загалом скандальну репутацію шимпанзе, ця сімейка на диво спокійна і дружна. Уникає родинних сварок і бійок за харчі та лідерство. Самец шимпанзе, он периодически устраивает, так называю, демонстрации, то есть утверждает тем самым свое доминирование в группе. Ни разу за всю историю содержания ни разу никого здесь не обидел. Даже если вдруг возникает в группе какое-то разногласие, ну кто-то там что-то, дали какой-то корм и хотела взять одна самка, взяла другая, или там он взял, может разразиться такой небольшой скандал. Могут быть крики, может быть даже там погони, обиды, но никогда не доходит дело до драк, все заканчивается только демонстрацией. Ватажок цієї родини заслужив свій авторитет гідною поведінкою і шанобливим ставленням до інших членів свого сімейства. Он может отдавать предметы. Вот если в вольере, допустим, что-то, какой-то предмет был, ну, он должен быть заметный. Он должен понять, что вот это я хочу. Вот. Он ему раз, два, три сказал, попросит его показать, и он идет, приносит, отдает. Опять же, ну, может и другие где-то шимпанзе такое же делают, но вот у нас до этого такого не было. Вот это первый случай. Двічемні сестрички шимпанзе Челіна і Раміна одразу привертають увагу відвідувачів і персоналу своїм веселим норовом. Старший – 7 років, молодший – 3. А оце їх рідна бабуся на ім'я Амбі. Має поважний вік, хоча точна дата народження Амбі невідома, зате знаємо рік її народження – 1968. Вірогідно, у дитинстві вона стала жертвою браконьєрів, потім потрапила до зоопарку в Голландії, а згодом і до нашого. За бешкетливіцями Челіною і Раміною уважно спостерігає їхня матуся Аліті. Коли ми отримали групу, вона приїхала зі своєю мамою з Амбі, вместе в одной клетке, и ну, она была еще полусамостоятельная, то есть она еще очень сильно зависела от матери, уже самостоятельно питалась, в принципе, но была совсем маленькая. Мало хто знає, що інтелект шимпанзе найбільш вивчений з усіх видів тварин. Виходячи з новітніх досліджень, їх генетична база збігається з людською на 98%. Вони настільки генетично близькі до людини, що певний час навіть пропонувалося відносити шимпанзе до роду люди. Поведення шимпанзе – це… Що люблять? Звісно, ну, звісно, це… Это очень разнообразно, это так, чего нет, допустим, у тех же мартышек. Мимика, отношения, жесты, ну все, абсолютно все. За это, наверное, и любят. В холодну пору року родина миколаївських шимпанзе переселяється зі своєї літньої резиденції до зимової квартири. Сумує за теплим сонечком і з нетерпінням чекає відвідувачів і гостей зоопарку.
второй позитив, который встречает посетителей в Николаевском зоопарке, это кот Зураб. Знаменитый Зураб, его еще зовут Равшан или Джамшут. Он у нас изучает грузинский язык, понимает геноцвали Габарджома, Гамарджома. Так. Да. У него есть свой блог на Фейсбуке, у него даже есть свой фан-клуб. Его обязанности – встретить посетителей в Николаевском зоопарке, также сделать селфи. У многих известных людей в Николаеве есть уже селфи с Зурабом. Это и известные депутаты, и также наш директор Николаевского зоопарка Владимир Николаевич Топчий. Когда он у нас вообще приходит в зоопарк, общается с Зурабом. Зураб – это как бы знаменитость в Николаевском зоопарке. Самой большой, конечно, кошкой в Николаевском зоопарке является амурский тигр. У нас 3 тигра, но к тиграм лучше не стоит. Их гладить нельзя, а зураба можно погладить, потрогать. Это контактное животное, можно сказать, зоотерапия для николаевцев, для наших любимых посетителей.